Марина Коваленко та її чоловік – одні з тих, чий бізнес не витримав випробування карантином. Протягом 12 років тримали караоке-клуб у Корабельному районі в будівлі бізнес-центру. Проте нині двері закладу зачинені і опломбовані. Караоке закрили восени 2020 року. Коли був в марті перший... Коли був в березні перший цей потік карантину, ми сиділи вдома, але ми платили оренду. Тобто з березня по травень ми платили оренду, нам зробили знижку приблизно 20%, але на нашу суму це ніяк не вплинуло. Тобто ми якби сиділи вдома і платили. Бізнес не працює, але борги лишилися. Щомісяця за оренду сплачували понад 20 тисяч гривень. Нині досі виплачують борг 70 тисяч. Тому Марина сумнівається, чи поновлювати діяльність. Тяжело і вже... Важко, і вже якось і такого бажання немає, і перегоріли. Ми підписали заяву, що цей борг, який в нас накопичився, ми його повинні протягом півроку погасити. Це становить 18 тисяч гривень. Тобто ми сидимо вдома, але ми повинні платити 18 тисяч гривень на місяць для погашення оренди. Інша підприємиця Марина Шувалова близько 25 років займається бізнесом. В орендованому приміщенні на ринку Колос продає дитячий одяг. Каже, карантинні обмеження негативно позначилися на бізнесі. Многие за этот период уже багато за цей період вже подумували і подумують закриватися, тому що потрібно платити податки за повним рахунком і по повній програмі, платити оренду. Оренда не маленька, як в нашому місті, так і по всій Україні. Плюс ще комунальні послуги, які теж ніхто нам не відміняв і відстрочку не дають. Ну і як би харчуватися нам теж треба. Ми виходимо заручниками цієї ситуації. Скажу так, по багатьом ринкам відсотків 10 вже здали і продали свої ролети і контейнери. У головному управлінні Державної податкової служби області кажуть, що значних змін із закриттям бізнесу протягом карантинного року не спостерігалося. Коли ми зробили аналіз стосовно тих підприємців, які були зареєстровані протягом 2020 року, і стосовно тих підприємців, які припинили свою підприємницьку діяльність, то ми побачили таку картину. У нас протягом січня і грудня 2020 року було взято на облік 6417 фізичних осіб-підприємців, а припинили свою діяльність 6341 фізична особа-підприємець. Тобто ж, навіть і коли був карантин, але ми бачимо тенденцію зросту. Доктор філософії в економіці Андрій Зінченко, проаналізувавши явища, пов'язані з карантином в Україні, каже, менше всього трат зазнав великий бізнес, підприємці, які працюють на онлайн-майданчиках служби доставки. Представникам малого та середнього бізнесу потрібен певний час на реабілітацію. Досвід, який ми набули за цей рік, він не має аналогів у історії, мабуть, у світі немає аналогів, усі вперше з цим зіткнулися. Наслідки, які ми маємо сьогодні, вони не такі катастрофічні, які могли би бути. Певні проблеми дійсно існують, це проблеми і в фінансовому секторі, і в секторі працевлаштування, і в інших напрямках роботи у нас дуже суттєво постраждали, і в першу чергу, і ті особи, які працювали, наприклад, у сфері гостеприємності, у сфері туризму, у сфері громадського харчування. Між тим, я вважаю, що боротьба конкурентна по відновленню економічної активності, вона сприятиме підвищенню якості і формуванню навіть нових напрямків роботи з цього приводу. Світлана Кльосова, Юлія Філімон, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.